Ігри вантажівок. І щороку в ніч на Геловін заздрісний привид краде цукерки у всіх дітей, а тоді ховається у маяку, аби їх з'їсти. Кінець. Це несправедливо. Йому не дозволено так робити. Має бути спосіб його зупинити. Хіба ні, дідусю? Можливо, є одна річ, яку ви можете зробити. Дідусю, скажи нам, будь ласка. За мною до штабу вантажівок. Вперед! Зупинимо привида крадія цукерок. Юху! Вантажівочки, ваше завдання сьогодні – знайти привида крадія цукерок. Але обережно. Аби дістатися туди, вам доведеться подолати свій найбільший страх. Я нічого не боюся, дідусю. Кожен чогось боїться, моя маленька Еліс. Де ховається привид, дідусю? У вантажовільському маяку я програмую пускову установку так, аби відправити вас туди. Та спершу я обладнаю вас фарами. Настає ніч і буде дуже темно. Як вони працюють? Вам лише треба сказати слово «світло» і вони засвітяться. Ого, круто! Бережіть себе, вантажівочки. Готовність до запуску. 4, 3, 2, 1. Вантажівочки, пуск. У чому справа, Джеремі? Я боюся темряви. Не хвилюйся, у нас є суперфари від дідуся Теда. Дивись, світло. Ого! Тепер ваша черга. Світло. Ну, все ще боїшся? Мені краще. Чудово. Тепер знайдімо привида. Ви це чули? Це було звідти. Ні, я думаю, воно було звідти. Ви їдьте з одного боку, а ми з іншого. Добре, ми спіймаємо привида. Привид розкидав коробки. Він недалеко. Я чую шум, що наближається. О, це ви. Чому ви кричали? Ми думали, що це привид, а це лише ви. Ти у порядку, Алексе? Привид. Він величезний. Погляньте. Це не привид, це лише тінь равлика. Це правда. Привіт, маленький равлику. Бачите, боятися немає причин. Привид! Рятуйтесь! О, ні, ми в пасті! Не бійтеся, вантажівочки. Пірат Сем? То це ти привид, крадій цукерок? Звісно, ні. Ба більше, на кожен Геловін я купую купу солодощів і роздаю їх безстрашним вантажівочкам, достатньо сміливим, аби приїхати сюди. То це легенда. Привида крадія цукерок немає. Звісно, немає вантажівочки. Що за вигадка? Веселого Геловіну, вантажівочки. Дідусь Тед. Бачу, ви знайшли привида. Так, це був пірат Сем. Молодці, вантажівочки, ви дуже відважні. Ви заслужили кубок безстрашних вантажівок. Юху! Веселого Геловіну! Українською мовою озвучено студією 15К